Зараз будемо говорити про Крим. З нами на зв'язку постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Пані Таміло, вітаю в ефірі. Селям алейкум, слава Україні. Героям слава, селям алейкум. Ну, по-перше, а можна зрозуміти якось, чи є можливість дізнатися, а що насправді відчувають ті, хто зараз проживає на окупованому півострові після вдалої атаки на сакський цей аеропорт у Новофедорівці? От є якісь канали інформації, щоб дізнатися те, що не видають, умовно кажучи, в російських пропагандистських ресурсах? Ну, насправді, звісно, що канали є, хоча після повномасштабного вторгнення вони суттєво звузились, тобто можливості отримання інформації. Ми намагаємось, звісно, що і через публічні джерела інформації слідкувати, через різноманітні сайти, соціальні мережі і так далі. І, звісно, що там телеграм-канали, власне, реакція, ми побачили її ще вчора, це довгі черги на виїзд з території тимчасово окупованого Кримського півострову через Керченський міст. Черги були величезні, коментарі людей були так само, да, що нам окупаційна адміністрація не дає жодної інформації про те, що відбувається, говорять про там якусь необережність, що були просто здетоновані якісь заряди. І більше ніякої інформації нема. Да? Відповідно, люди обурені. Ну, те, що ми бачили, да, і змогли прослідкувати за вчорашній день, сьогодні, чесно кажучи, поки не мали можливості прослідкувати. Але реакція така. Да? Є реакція людей, які насправді радіють, святкують. Такі відео вже з'явилися в інтернеті, і насправді для них це буде відповідальністю, скоріш за все, да, тому ми би просили наших українських громадян, які підтримують нашу державу, все ж таки бути обережними, да, в своїх публічних комунікаціях, бо поки що ми територію не звільнили, ви нам потрібні живими і на свободі, тому будьте обережні, коли викладаєте щось в мережу, щоб просто не бути звинуваченими в дискредитації російської армії, не бути одразу арештованими. Добре, а як ви гадаєте, справді деякі росіяни дослухалися до поради глави Меджлісу кримсько-татарського народу? Рефат Чубаров звернувся російською мовою і сказав, що виграє той, хто вже сьогодні почне тікати, по суті кажучи, з Криму. Це справді ми можемо побачити подібні процеси? Насправді подібні процеси ми бачили вже після початку повномасштабного вторгнення, і були нам повідомляли і про виїзд, в тому числі представників вже окупаційних адміністрацій, представників суддівського корпусу, там якісь слідчі прокурори, що вивозили родини. Але вчора це реальні кадри, які показують, як люди виїжджають. І коментарі людей, власників там готельних якихось комплексів, да, які коментують прям фактично публічно про те, що дуже оперативно люди почали виїжджати. Якби, ну і плюс, якби ми в будь-якому випадку маємо неформальні канали комунікації, окрім відкритих джерел, да, і нам повідомляє дійсно, що люди виїжджають зараз дуже активно з Криму, але це в першу чергу, ну, слід зауважити все ж таки, да, якщо бути чесними, виїжджають зараз на даний момент більше туристи, бо туристи все одно були, їх не було багато в Криму в цьому році, але вони були, і, відповідно, ця частина точно одразу покидає, ті, хто жили в готелях, ті, хто, як то кажуть, укорінівся, да, за ці 8 років після початку вторгнення і окупації, вони, звичайно, що я думаю, що будуть готуватися для виїзду. Тому що вони розуміють, Крим максимально втягнутий в війну, Крим – це військова база, плацдарм для нападу, і зараз вони побачили, власне, що Крим дійсно є і полем бою в тому числі. Да? Тому
Звісно, що скоріш за все вони будуть активніше виїжджати з території півострову. Ще до 14-го року у Криму були на території Криму були російські військові об'єкти, там численна кількість об'єктів Чорноморського флоту, і ясно, що після 14-го вони натягали туди ще більше і зброї, і особового складу, і там боєприпасів. А можливо, є сенс. Ну, якось не знаю, попередити цивільних, щоб уникали таких місць і якось перебували в безпеці. Тому що мені б не хотілося, щоб українські захисники обмежилися лише одним таким, як це називається, одною такою рекомендацією курити в недозволеному місці отам на аеродромі. Чесно кажучи, не можу коментувати інформацію про інші об'єкти і так далі. Однозначно все має вирішуватися нашим генштабом, доцільністю і так далі. Єдине, що важливо сказати, що ми ведемо Україну конвенційну війну і однозначно не використовуємо людей як живі щити, да, і живий щит. І, звичайно, що ніколи не будемо використовувати зброю для цивільних об'єктів і проти цивільного населення. Да? Але, звичайно, що дуже важливо розуміти, що все може бути, да? І необережність з боку окупанта може дійсно відобразитися на інших об'єктах. Все може бути, але як президент України вчора у своєму відеозверненні сказав, що в будь-якому випадку ми, звичайно, що вертаємо території нашої держави, Крим є територією України, в першу чергу, звісно, що ми використовуємо для повернення півострова політико-дипломатичний механізм повернення території, да, але нам міжнародне право не забороняє використання інших елементів, в тому числі таких гібридних, для які би впливали на населення Російської Федерації, для того, щоб виїжджати з території Кримського півострова. Власне, президент також у цьому зверненні зазначив, що цього року буде Кримська платформа, буде в трошки іншому форматі. А є вже розуміння, що це за формат і яким буде, якими будуть подальші дії, от саме політико-дипломатичні в рамках Кримської платформи, наприклад. Вчора ж ще й був День корінних народів України, і президент теж про це зазначав, і про органи самоуправління, самоорганізації демократичної, корінних народів теж зазначав. От що ми маємо чекати від Кримської платформи? По-перше, слід сказати, що минулий рік це був саміт в офлайн режимі, тобто фізично була присутність лідерів держав, наших партнерів, які приєдналися до Кримської платформи. Частково хтось включався і то вже на дискусійних експертних панелях. Цього року саміт пройде в режимі реального часу, але онлайн. Угу. Відповідно, лідери будуть включатися онлайн в режимі реального часу і не в презапису, що теж дуже важливо, да, тому що воно дає можливість все ж таки більш динамічної такої участі, да, і цікавіше дивитися такі виступи. Цього року в нас не буде дискусійних панелей, принаймні на цьому саміті, тому що ми плануємо проведення саміту парламентського також у жовтні. Тобто ми ряд заходів до Кримської платформи насправді будемо проводити, тому президент власне і говорив, що ці заходи до Кримської платформи вони будуть насправді ще потужнішими, да, ніж минулого року, бо ми будемо ще робити в різних форматах і вимірах проводити Кримську платформу, зокрема в парламенті. Якщо говорити про онлайн-саміт, то очікуємо, як і президент сказав, і на розширення Кримської платформи, про це зазначав міністр Кулеба, да, що ми щодня отримуємо підтвердження участі країн у Кримській платформі.
президент давав доручення щодо розширення географії Кримської платформи. Ми думаємо, що учасників буде в цьому році більше, ніж минулого року. Тому дуже важливо, да, що навіть після повномасштабного вторгнення, великої війни, як ми говоримо, Крим він лишається на порядку денному. Крим звучить дійсно на всіх можливих майданчиках в двосторонніх перемовинах, які проводить президент України, Офіс президента, Міністерство закордонних справ. Власне, і по формі більш-менш зрозуміло, а от змістовна частина, ну, збираються лідери в офлайні чи в онлайні? От перелік тем, от найголовніші пункти, які, ну, яких ми маємо чекати від саміту онлайнового Кримської платформи і тих заходів, які будуть далі. Це про що? Це про там повоєнне відновлення тих місць, які були зруйновані окупантами. Про що це? Онлайн-режим не буде передбачати виступів експертів, де можна було би в повній мірі розкрити ту чи іншу тему, да, в тому числі повоєнного відновлення, в тому числі питань реінтеграції, перехідного правосуддя або періоду, да, питання пов'язаного з тим, що відбувається зараз після повномасштабного вторгнення, саме тому, що це будуть виступи лідерів держав. Зрозуміло, що вони будуть наповнені певними сенсами, які вони самі захочуть в них вкласти. Ми не можемо, звісно, що диктувати, що мали би говорити лідери. Але, звісно, що, по-перше, в нас є Кримська декларація, які питання, які важливі для відновлення і повернення Криму, вони описані. Це і питання прав людини, це і питання реінтеграційні, тобто внутрішнього виміру Кримської платформи, діяльність національного офісу. Це питання корінних народів, це питання судноплавства в Азово-Чорноморському регіоні, це питання мілітаризації території і так далі. Ми в будь-якому випадку будемо, звісно, що цей захід наповнювати сенсами через можливі аудіовізуальні, якби, прийоми, але це якщо говорити про онлайн-саміт. Якщо говорити про парламентський саміт, ми плануємо там дискусійні панелі з провідними експертами в міжнародному праві, міжнародному гуманітарному, в тому числі тих експертів, які колись самі займалися поствоєнним відновленням, або ті експерти, які походять з країн, де були такі воєнні конфлікти і війна, да, і відповідно відновлення. Тому будемо говорити і про реінтеграцію, будемо говорити про реформи, які Україна має здійснити, в тому числі в галузі права, це питання амністії, люстрації, питання права власності, що однозначно буде поставати після повернення контролю Україною над територією. Тобто ряд питань. І, звичайно, що ситуація в Криму і використання, власне, Російської Федерації, Кримського півострову для повномасштабного вторгнення і роль Криму, яку він займає зараз у руках Російської Федерації. Це мілітаризація, це використання нашої живої фактично сили, да, коли наших молодих людей відправляють сильно на війну, там вони гинуть частіше за все, тому ми закликаємо максимально ігнорувати будь-які призови і тікати, щоб не бути вбитими на полі бою. Так, а України є можливість якось інформувати тих росіян, які понаїхали до окупованого Криму, що вже-вже-вже, час збиратись, пакуй валізи, будь ласочка, киш звідси. От у нас є такі можливості? Я вам скажу так, що за майже кожною заявою президента України слідкується дуже активно. Да, ми бачимо обговорення цієї, в тому числі в соціальних мережах, нам присилають це в приватні повідомлення, яким чином, або ми читаємо, яким чином окупаційні адміністрації реагують на ці заяви президента України. Реагують навіть заяви на заяви представників держави в різних, якби, сферах, але те, що стосується Криму. Як тільки щось коментується з представником української держави про Крим,
це моментально якимось чином коментується з боку російських окупантів у Криму. Навіть мої заяви щодо дійсно, бо я вже говорила про те, що неодноразово, що всі громадяни Російської Федерації, які незаконно в'їхали на територію України, вони однозначно, України, тобто Криму, мають однозначно виїхати після повернення контролю, тому що вони на території. А це питання Криму перехідного правосуддя, питання власності. От є вже розуміння, кого саме справді треба буде, ну там, гарантовано вислати, хто має сісти, хто має постраждати, ну, тобто бути, як це називається, дискримінований у частині своїх громадських прав, ті, хто виконували якісь там державні функції, я не знаю, там, керівники чи там директори, директорки шкіл. От є вже перелік того, кому і що буде в той момент, коли Україна поверне собі півострів? По-перше, слід сказати, що ми будемо дотримуватись міжнародного права, в тому числі гуманітарного права, принципів перехідного правосуддя. І, звісно, що ті, хто не здійснював злочини найтяжчі на території півострову, вони однозначно не будуть нести відповідальності. Да? Ті, хто пропагував режим окупаційних адміністрації, сприяв утвердженню режиму, максимально сприяв пропаганді, то, звичайно, що певну відповідальність вони будуть нести. Рамку ми ще визначаємо, тобто ми зараз працюємо всередині держави над питаннями ілюстрації і амністійних заходів, питань із питаннями права власності. Я думаю, що пізніше ми зможемо, да, презентувати бачення нашої держави, в тому числі в рамках Кримської платформи. Єдине, повторю, що однозначно будуть нести відповідальність ті колаборанти, які зрадили присязі, але, власне, ця стаття вже в Кримінальному кодексі, власне, криміналізовані такі діяння, да, тобто це зрада Батьківщині, да, тобто це кримінальна стаття. Окрім того, вже введена в Кримінальний кодекс стаття про колабораціонізм. Мені здається, вона на даний момент зараз є достатньо широкою, тому нам треба буде звужувати дещо цю стаття, тому що зараз, згідно чинного законодавства, під колабораційну діяльність фактично попадають навіть там якісь продавці на ринку, які могли собі оформити там ФОП російський і платити податки. Да? А це, ну, не зовсім правильно, тому що громадянин України, який залишився проживати на території Криму, і да, він змушений платити податки, якимось чином через податок, да, комунікувати з окупаційною адміністрацією. А фактично будь-яка комунікація згідно чинного законодавства зараз з країною-окупантом, вона вважається колабораційною діяльністю. Тому тут треба буде думати і про амністійні, власне, заходи щодо таких категорій, широких категорій громадян. І це дуже важливо, щоб наші люди, які були вірними державі, не вчиняли злочини, що дуже важливо, да, найтяжчі злочини, прав людини, воєнні злочини, злочини проти людяності, щоб вони не несли такої відповідальності. Слухайте, ну, війна ж, вона має персональний вимір для дуже багатьох громадян України. І один з моїх персональних вимірів – це такий персонаж, якого звати Олег Крючков. Ви теж його знаєте. Я знаю, що ви його знаєте. Він зараз називається, я вчора погуглив, виявляється, він якийсь радник глави Криму, того самого Аксьонова. Це був український журналіст, який працював у Сімферополі, який знімав на Майдані і бачив, що тут є, як тільки почалося вторгнення, виступав перед кримським Беркутом, організовував ще якісь штуки, і от він же може сказати, що він особисто не натискав на гачок, що він нікого не вбивав, як казав колись там, здається, Штрайхер, та, який керував газетою нацистською. Та. От що буде, що має бути, от, наприклад, з цим конкретним персонажем? Не погоджуюсь з вами, тому що він є пособником окупаційному режиму, він сприяв утвердженню цього режиму. Да? Тобто він впливав, якщо він є радником Сергія Аксьонова, він впливав на діяльність Сергія Аксьонова, який є воєнним преступником, да? Злочинцем. Тому однозначно відповідальність буде, однозначно будуть суди вирішувати міру цієї відповідальності, да?
але однозначно такі особи будуть підпадати під відповідальність або кримінальну, або люстраційні заходи. Ну, це вже буде вирішуватися нашими слідчими спочатку органами, да, які будуть працювати над цією справою, а потім вже судами. Тому ми однозначно будемо проводити об'єктивні розслідування щодо кожного факту. Ви абсолютно правильно говорите, що в нас немає у нас відповідальність в першу чергу персональна, да, вона не є колективною, тому да, будуть суди тих людей, які мали дотичність до окупаційної адміністрації прямою, вони будуть нести відповідальність. Я думаю, що в кожного кримчанина є свій такий блокнотик, де він записує просто, вибачте на слові, покидьків, які чинили злочини і продовжують чинити злочини на території цього острова. Ну так, тому що людина, яка здавала своїх колег ФСБшникам і писала кляузи в 14-му році, ну це вже мій, знаєте, такий, мій особистий акцент, напевно, я буду стежити. Так що, ми можемо сказати наступного року в Бахчисараї? Як ізраїльтани казали, наступного року в Єрусалимі? Я цю тезу дуже підтримую. Я думаю, що можемо, але принаймні ми будемо робити все від себе залежне для того, щоб це сталося. Да? Як президент знову ж таки вчора сказав, що ми не знаємо, коли точно ми повернемо під контроль територію Кримського півострова, але точно, що ми будемо робити, то ми будемо боротися за наш Крим, який був і буде Україною. Окей, а от це все перехідне правосуддя і індивідуальна відповідальність. У нас є розуміння, скільки сотень тисяч кримінальних справ, скільки сотень тисяч треба буде вислати, скільки сотень тисяч зараз уже мають подивитися на ринок нерухомості, оформити якісь документи, сфоткатись біля, я не знаю, ластівчиного гнізда і валити геть? На мою думку, але поки що це не... Це ще не офіційна позиція, але всі громадяни Російської Федерації, які приїхали незаконно на територію півострову, вони мають, згідно чинного навіть законодавства України, покинути територію. Тому що вони перетнули кордон України, тобто там немає кордону, да, незаконно. Вони прибули на територію Криму незаконно. Відповідно, згідно чинного законодавства, навіть міжнародного, да, якщо хтось приїде незаконно в Естонію, перетне кордон, то з ним не будуть сильно розбиратися, якщо він не буде питати статусу біженського. І його будуть висилати, да? Будуть депортовувати назад в країну його походження або в ту країну, з якої він прибув. Відповідно, ми до російських громадян будемо ставитись так само. Звичайно, що є випадки, коли з'явилися вже діти, там є шлюб зареєстрований, да? Можливо, навіть офіційно зареєстрований, хоча, скоріш за все, ні. Але все одно, тоді, відповідно, особа ця, російський громадянин, може, згідно чинного законодавства, там, заплативши штрафи, якщо вони якби передбачені і так далі, просити можливості. Простити можливості, держави. Але краще так. Зараз уже забиратися. Дякую вам дуже за розмову. Постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева була з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.